Ужгородці по-різному звикають до життя в умовах карантину. Згідно із запровадженням обмежуючих заходів, припинили працювати ринки, спортклуби, кінотеатри та заклади громадського харчування. Водночас в одній із центральних кав'ярень каву замовити можна. Режими роботи змінили в тому напрямку, що кав'ярня повністю закрита. У нас виноситься кава і тістечка лише на виніс. Там є номер телефону, людина підходить, вона просить, дзвонить. Ну і виносять. Перед дверима спеціальна відмітка задля уникнення прямого контакту із продавцем. На стійці поряд із додатками для кави стоять засоби для дезінфекції рук. Попередньо у місті діяли обмеження щодо перебування людей у громадському транспорті не більше 10 людей. Все в порядку, все в нормі, все красиво, всі люди знають, всі ознайомлені. Є наряди поліції, які перевіряють. Однак вже від 20 березня рішенням міськради тимчасово призупинена робота громадського транспорту. При цьому працівникам ужгородських лікарень обіцяють організувати підвезення на роботу та з роботи. Я хочу, щоб також мешканці нашого міста з розумінням віднеслися до цих протиепідемічних карантинних заходів, які запроваджені як і в всій країні, так і в нашому місті. Тому що, наприклад, вчора ми бачили інформацію з Італії, де місяць назад було 14 хворих, а вчора там померло 450 чоловік саме від інфекції коронавірусу. На вулицях міста помітно поменшало людей. Маски одягають здебільшого люди похилого віку. У церквах проходить богослужіння, утім у кількості не більше 10 осіб. Молитви збираються організовувати через мережу інтернет. По вулицях їздять патрульні машини та попереджають про карантин. Через небезпеку поширення коронавірусу введено карантин. Прохання без особливої необхідності не виходити на вулиці, не відвідувати місця скупчення людей. Всі торгівельні заклади у центрі зачинені, працюють банківські установи, аптеки та продуктові магазини. Наразі в аптеках міста не вистачає захисних масок та засобів для дезінфекції рук. Їх люди можуть виготовити самостійно. Щоправда, в аптеках для цього не вистачає гліцерину. За словами аптекарів, як тільки люди дізналися про рецепт саморобного антисептика, відразу розкупили необхідні компоненти. Маєте дезінфікуючі засоби? А гліцерин? Поки ні. А маски? Немає. Антисептиків також немає. Немає зовсім. Немає десь 4-5 днів. Маски захисні є ще? Немає. Дезінфікуючих засобів? Також немає. Китаю товару, поки що немає. Чи то від дефіциту масок, чи від зайвого скептизму. Більшість містян стоять у черзі без засобів особистого захисту. Решта ужгородців під час карантину обирають домашній режим.